Ми знаємо, що безліч із вас зараз закричить: не на часі робити такі розслідування, в країні війна. Але тут ось яка справа. Війна для нас, для всіх, зараз дійсно на першому місці. Але окрім війни, в цій країні відбувається ще дуже багато важливих речей. Бійтесь прокляття ображених вами людей, бо почує їх Господь і захистить. Це, друзі, Біблія, але ніхто не хоче її читати. Ображати людей не можна. Просто так на когось нападати також не можна. Можна бути тільки наслідком, але ні в якому разі не причиною. Саме тому судді, які виносять законні рішення, закриваючи в тюрму злочинців, вони не несуть перед Богом жодної відповідальності, тому що вони чесно та сумлінно виконали свій обов'язок. А ті, хто знають, що людина невинна, і зробили неправосудне рішення або підставили цю людину, вони будуть горіти в пеклі не тільки в цьому світі, а й в тому. На превеликий жаль, ми усі з вами знаємо ці духовні закони, але ніхто на них не звертає увагу. Тільки тоді, коли це стається, люди починають плакати. До речі, прокляття, якщо вони дійсно заслужені, вони діють безвідмовно. Якщо вони не заслужені, вони не діють. Так от, такому гауляйтеру і зраднику України, як Кирилу Стримоусову, я сказав публічно, через відео, що йому залишилось жити рівно 2 місяці. Але я тоді помилився. Його знищили за місяць. Також, коли поліцайка Іра Черкашина з Вінницької районної поліції приїхала протизаконно, без ухвали суду, як вона сказала, вскривати двір вашої жени, на що я відповів, що в найближчий час вскриють тобі мозок. Тоді не пройшло навіть 4 місяці, як в неї дійсно було виявлено рак мозку, і їй дійсно голову вскрили. Тоді вся Вінниця під приводом того, що начебто це хороша поліцейська, збирала їй кошти на лікування. Хоча я чудово знаю, що це була і є за поліцейська. І сьогодні, друзі, ви побачите, що не пройде і півроку, як усі ці бандити будуть вскриті не тільки мозком, а й повністю прокляті до 7-го коліна, як написано в Біблії. Тобто вони усі, їх діти та правнуки, прокляті до 7-го коліна. Щастя на цій землі їм ніколи не буде, ні їм, ні їхнім дітям. Саме тому я не відповідаю злом на зло. Я відповідаю на зло, вчинене відносно мене, справедливістю, тобто законом. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто насправді скоїв злочин проти мене, хто давав вказівку мене усунути шляхом мого вбивства, а хто її виконував. Тому, дорогі наші глядачі, обов'язково підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, поширте це відео, бо ці прокурори та поліцаї, якщо вони так себе поводять, навіть журналістами та правозахисниками, уявіть, що вони будуть робити або вже роблять з простими людьми. Як то кажуть, не всю нечисть війна вибила, так і в цьому випадку. Так ось, всі вже ви знаєте, що на мене позавчора було скоєно напад, і він не стався тільки через те, що я про нього дізнався. Причому дізнався вчасно. І ці перевертні в погонах, а саме бандити-поліцаї, які виконували ці злочинні вказівки свого керівництва, втекли з місця події. В кінці відео я розкажу вам, від кого я дізнався про цю спецоперацію відносно мене. Так ось, про все по порядку. Вказівку про моє усунення давав безпосередньо заступник керівника Вінницької обласної прокуратури Смуригін Олександр Олександрович. Це саме той, якого звинувачують в тому, що він був п'яний за кермом. Ми по вашій справі, журналісти, ми інформаційне агентство. Обов'язково подивіться це відео, як ми цю всю схему його, а саме як троє суддів, чомусь ні з того, ні з сього заявили підозрілі самовідводи, причому по фактах, які не передбачені законом. Чому суддя, який заплямований на всю Україну і відомий вже на всю Україну тим, що відмазує п'яних водіїв від відповідальності, такий собі Панасюк, відклав розгляд справи на невизначений срок, а після того, як я з'явився в суд апеляційний... А хто вам сказав, що я не маю права вас знімати? Я не надавала згоду, що... А ви де? Ви в апеляції знаходитесь, в суді? В
цей же ж день вони все-таки призначили розгляд справи і призначили його аж через місяць. Так ось, цей ось Смуригін, заступник Вінницького обласного прокурора, зараз ви бачите його фото на своїх екранах, дав вказівку своєму собутильнику, так-так, в нього в обласному управлінні поліції є собутильники, з якими він дуже частенько випиває зайвого. І про це ми також дізналися від певних осіб в правоохоронних органах. По нашій інформації, це хтось нижчий за рангом та посадою від керівника Вінницької обласної поліції Івана Іщенка. Іншими словами, хтось без його відома дав вказівку усунути журналіста. А цей, в свою чергу, подзвонив до Хмельницького районного управління поліції Вінницької області, такого собі начальника цієї поліції Валерія Романюка, ось його фото на екрані, аби той незаконно викрав мене, саме тому вони окружили мій будинок, аби дочекатись, поки я вийду, та скрутити мене, кинути в автомобіль і завести у воєнкомат. А там, не дивлячись на те, що я повністю списаний з військової служби, і я це вже неодноразово казав, і інформація є у воєнкоматі, зробити все ж таки мене начебто здоровим та кинути на ноль. Причому без підготовки і в гарячу точку. У них уже все продумано. Тобто підготовку до злочину ця організована злочинна група робила майже 2 неділі. І тут у них не склалося, оскільки в тій самій поліції та прокуратурі є порядні, адекватні поліцейські, які розповіли мені усю правду про спецоперацію. Отже, мене, як відомого правозахисника, директора адвокатської компанії «Правоекспогруп», директора інформаційного агентства «Шавлюк Медіакор», журналіста, політика, вирішили усунути шляхом мого вбивства на передовій. Хто його знає, можливо, по документах я просто б застрелився десь там, оскільки б не витримав. Ну, це, звичайно, було б так по документах. А можливо б і ні, можливо б і дійсно кинули б мене для того, щоб мене орки розстріляли. Але мої друзі в правоохоронних органах достеменно знають, оскільки деякі з них були залучені до цієї такої собі спецоперації проти мене, що мене хотіли вбити саме таким шляхом. Для цього у воєнкоматі вже були підготовлені відповідні лікарі, які не дали б мені можливості навіть написати жодної заяви і надати жодні документи про стан мого здоров'я. Ось так, друзі. Саме тому про цю спецоперацію я зобов'язаний розповісти на всю Україну. Це має знати Генеральна прокуратура України, відповідні органи Державного бюро розслідувань, ДБР, та наші західні партнери. Оскільки робити таку спецоперацію проти журналіста в центрі Європи, де є міжнародне право, де є конституція, де є закони, при цьому, що військовий стан, люди гинуть, а ці ось чорти виконують свої незаконні забаганки і причому злочинні, усуваючи журналістів, які розповідають про їх злочини. Я впевнений, що усі ці шакали, оскільки вони для мене більше людьми не являються, не зупиняться. Тому, друзі, ми усі разом маємо їм протистояти. Бо якщо мене вони знищать, то виникає доцільне запитання. А за що ми воюємо? І чому американці постійно тикають Україну носом, що в нас немає жодної свободи слова? Що в нас є Гонгадзе, що в нас є інші журналісти, кримінальні провадження, по вбивству яких до сьогоднішнього дня не розкриті. А тепер хто ж розповів мені про цю спецоперацію? Звичайно ж, по зрозумілим мотивам, я не назву ні їх прізвищ, ні їх посад, ні їх імен. Я дуже вам вдячний, тому що ви спасли моє життя. А в моїй особі ви дали право усій Україні знати правду, бути вчасно проінформованим і, як наслідок, вибороти собі свободу та справжню незалежність від окупантів з Раші та внутрішніх окупантів, таких як прокурори, оборотні в погонах, чи то, як їх називає простий люд,
псарня. Тому, дорогі мої друзі, ще раз вам дякую за те, що я живий. Але тепер цим собакам від відповідальності точно не втекти. Може повторитись 2014 рік. Оскільки, якщо влада не наведе порядок серед прокурорів та поліцаїв, які по суті стали злочинним угрупованням в Україні, то єдине, де вони будуть переховуватись, це точно не в Європі і в Америці, бо там їм світить тюрма, а в своїй тій раші, які вони до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, чекають. Ось так ми живемо в нашій незалежній Україні.